Це блок гамоспектрометра. Геологи бурили скважину, впускали всередину скважину ось цей блок. Тут грамотно продумано, що кристал не закритий, він оголений. Оце сам корпус кристала. Нема кришки, не так як роблять інші ідіоти, типу там виробників сучасних в Росії, в інших країнах закривають товстим алюмінієм кристал. Тут відкритий. Перевіряємо забруднення. Чистий, не замазали. Все чистеньке, супер. Все чисте. Так. Отакий молок. Потім проведу його розборку, покажу всім, що всередині.